Якщо грибок вам дошкуляє, естезофін допомагає. Це від іншого питаємо вас і на інстаграмі сніданку, як ви провели ці довгі вихідні. Спочатку 4 вихідних, потім ще 3 вихідні. Комусь мало було, а комусь і нормально. І от я трошечки, так знаєте, зніяковів, думаю, а як я провів ті вихідні? Ну, насправді, за кадром. Я був там, потім тут, потім поїхав туди, а потім повернувся звідти, і заснув. І заснув. У мене так само, у нас за кадром трішки легенький шок. Як ви провели вихідні? Як ми провели вихідні, так? Ну, згадали нарешті. Фух, як ви, так? Да, пам'яті працює. Працювали, так. Україна вже вийшла з третьої хвилі захворюваності на COVID-19. Про це заявив міністр охорони здоров'я Максим Степанов ще минулого тижня. Проте, коли чекати наступної, чи буде збільшення кількості хворих після тривалих вихідних у травні, дивіться далі. Тривалі вихідні у квітні. Як українці відзначили свята та чи варто чекати сплеск захворюваності на коронавірус після застіль і поїздок на природу? Ольга – жителька Києва. Щаслива й усміхнена, вже готова до початку робочого тижня, бо ж на вихідних встигла все, що хотіла. Побачилася з рідними за сімейним столом, а з друзями з'їздила на природу. Каже, небезпека вірусу вже не відчувається. В принципі, вже всі перехворіли. Можливо, раніше відчували якийсь страх, а зараз вже не так. Почувається безпечно за святковим столом і в родині Оксани. Каже, нещодавно всі перехворіли на коронавірус, тож нині сподіваються на антитіла. Каждый считает сам как-то для себя, что-то выбирает. Мы дома не используем маски, антисептики. А от Олексій під час свят встиг не тільки відпочити. Були на весіллі у подруги. Каже, гості були без масок, але з антисептиком. На свято запросили тільки найближчих друзів, тож сподівається, що на коронавірус ніхто не захворіє. А от у Віталія вихідні минули без гучних вечірок і застіль. Розповідає, попри спокусу відпочити в колі друзів. Ми вирішили просто вдома відпочити. Віталій пояснює, про реальну небезпеку коронавірусу знає не щоток. Є близькі люди, померли від цього вірусу. Буквально недавно. Лікарі кажуть, попри заяви про вихід із третьої хвилі коронавірусу та зменшення кількості хворих, розслаблятися не варто. А ті, хто сподівається на антитіла після перенесеного ковіду та нехтує правила безпеки, ризикують підчепити інфекцію повторно. Після свят, після того, як люди контактують один з одним частіше, ми можемо знову бачити підйом захворюваності. Для цього буде потрібно, звичайно, деякий час. За словами лікаря-інфекціоніста, перших інфікованих під час тривалих вихідних виявлять уже за 2 тижні. Далі їхня кількість збільшуватиметься, і пік наслідків гулянь припаде на кінець травня. Ми будемо бачити зростання у геометричній прогресії, тобто потрібен якийсь буде час для того, щоб вийти знову на пік. Зазвичай це час більше, ніж місяць, але ми десь улітку маємо бути готові вже до 4-ї хвилі. Тож поки більшість українців повертається до роботи, лікарі готуються до чергового збільшення пацієнтів. Ой. На якій хвилі ми зупинимось? На якій хвилі ми зупинимось, так, дуже цікаво, звичайно. 4-та хвиля, 5-та, там є повідомлення про те, що якийсь мутований з Індії до нас прилетить, а є позитивна новина, що Pfizer та AstraZeneca якимось чином виробляють вакцину, що вона буде протистояти у тому вірусу. В цікаві часи ми живемо, з іншого боку, давайте не експериментувати над своїм здоров'ям і максимально стежити за ними, нашою поведінкою. Зокрема, а от нам пишуть наші глядачі, це вони реагують на врожаї, про які нещодавно в прямому включенні говорив Антон Ночвін. Людмила Хвостенко написала: «З деревами не згодна, на Житомирщині, Малинський район, яблука та груші тільки збираються цвісти, вишні квітнуть в самому піку, от цвіли тільки абрикоси, сливи теж почали квітнути». А от Віталіна пише: «Доброго ранку, ми проживаємо в невеличкому містечку за 100 кілометрів від Києва, в приватному секторі. Хочемо вас заспокоїти. Бджіл дуже багато. Дерева квітнуть і гудуть, тож фрукти будуть. Гарного вам дня». От обожні такі повідомлення. Пасибі вам, друзі. Ну а далі наповнюємо свій словник. Боже, Авраменко зараз мене... Пане Олександре, дивіться нас далі. Ми ще, до речі, привітаємо з днем народження. Був 50 років, щоб ти розуміла. Я знаю, да, я його прогавте, вітала. Будь ласочка.
Привіт, мої дорогенькі! Я Людмила Барбір, ведуча сніданку з 1 плюс 1. Я дякую вам за перегляд цього відео і безмежно рада зустрічі на Ютубі. Але якщо вам хочеться ще більше драйву, живих емоцій, то вмикайте сніданок в прямому ефірі з понеділка по п'ятницю о 6:30. Я чекатиму.